69 років відділяє нас від буремних воєнних років Великої Вітчизняної війни. Для історії це небагато, а для людини – ціле життя. Так розпочала виховну годину напередодні 9 травня у своєму 5 А-класі вчителька міської гімназії Тетяна Костюченко. На зустріч епохи поколінь, присвячену Дню Перемоги, до гімназистів запросили ветерана Великої Вітчизняної війни, учасника бойових дій, голову Ради ветеранів Коростенського району Миколу Яковича Фещенко. Адже ніхто не може краще розповісти про хід війни, ніж самі учасники бойових дій, живі свідки тих страшних днів. Микола Якович розповів про свій життєвий та бойовий шлях. Учні з захопленням слухали ветерана, якому вже 89 років. Бойовий шлях Микола Фещенко розпочав 17-річним юнаком у 1943 році, а мобілізувався додому аж у далекому 49-му. Перемогу зустрів Микола Якович у Празі. Та не може забути сільський хлопчина, як дізнався про початок війни. В селі жив, коли-то є, він, ви знаєте, Чеповицький район був такий. Це, значить, так малі хлопці і дівчата корові пасли. І я теж пас корові. Там жив недалеко від станції. Ну, утром, це воскресенье було, ну, і бачимо, якийсь самоліт летить. Ну, так низько по путям, туди на Київ, скорості, не на Київ. І що таке? Хрести оті чорні. Що? І там ще якусь невелику бомбу кинули на станції. І це одразу ми приділили, що це почалась війна. І одразу, кажуть, аж радіо тоді було. А радіо було у нас такі, значить, не таке зараз, як зараз, а там такі тарелки, такі бумажні. І об'явили одразу вже те, що це почалася війна. От таким образом я і знав, що я то побачив і перші самоліти німецькі, які літали на Києві. Нелегкий бойовий шлях Миколи Яковича Фещенко. Був неодноразово поранений, має велику кількість нагород. Та найдорожчою вважає першу – медаль за відвагу. Микола Якович відповів на чисельні питання дітей, які іноді визивали у нього посмішку. Учні також підготували подарунки ветерану. Вірші та пісні з дитячих вуз лунали щиро, вкотре повертаючи старенького до тяжких переживань або ж до відчуття радості від перемоги. За те, що в небі сонце світить, і навесні цвітуть садки, за те, що ми живемо на світі, спасибі вам, фронтовики. За те, що в небі сонце світить, і навесні цвітуть садки, за те, що ми живемо на світі, спасибі вам, фронтовики. Спогади. Пам'ять. Вона нетлінна і вічна. Вона дивиться на нас із старих фронтових фотографій. Вона у розповідях ветеранів. Тому такі зустрічі є необхідними, бо виховують в дітях патріотизм, повагу до старшого покоління та шану до історії. Я пам'ятаю зі свого дитинства, у нас дуже було багато таких зустрічей, було багато живих ветеранів, зараз їх одиниці. І це просто, я вважаю, що упустити момент, не поспілкуватися із живим ветераном, щоб діти не поставили питання і не почули на те відповіді з реальною людиною, яка була під час бойових дій, яка була під час тої війни, то є недопустимо. Це треба ловити кожен момент і користуватися цим. Тому що, знаєте, ми не один раз на виховних годинах говоримо, і вони погоджуються. І дуже часто, коли я їм даю, коли ми говорили про Голодомор, і коли дітям даєш факти і порівняння, як сьогодні діти війни, як тоді діти під час Голодомору, я бачу в їхніх очах, ну, хоч хвилинку вони задумуються. І мені здається, що це такий момент, який вчить їх задуматися над своїм життям, над тим, як ставитися до батьків, як ставитися до старшого покоління, як ставитися до ветерану. Історія рідного краю багатогранна. І однією із сторінок життя Коростенщини є Велика Вітчизняна війна, яка скалічила безліч доль, але принесла довгоочікувану перемогу. Тож пам'ятаймо героїв тієї війни.